Мої вітання глядачам телеканалу Апостров. Карта бойових дій це тепер наша щоденна рубрика. Ми з вами робимо такий огляд на карту для того, щоб візуалізувати інформацію, яка нам відходить від Генерального штабу збройних сил України. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map. як зазначили автори. Вони спочатку перевіряють інформацію, яка до них надходить одразу з кількох джерел. Лише потім вносять дані на неї. Тому дещо вони можуть відрізнятися від оперативної ситуації. на Фронті, однак, плюс-мінус ми можемо бачити, що там нині відбувається. Почнемо зокрема із півдня нашої держави. Там точаться дуже сильні бої. Така позиційна, поки що боротьба допоки Україна очікує таке постачання достатньої кількості боєприпасів, і тоді можемо допустити, що і розпочнуться контрнаступальні місії та дії з боку нашої. Армії нещодавно російська армія мабуть, мабуть подумали, що найкраща оборона це напад, і намагалися просунутися ось тут в сторону якраз таки населеного пункту Білогірка та Андріївка. Утім, в них нічого не вийшло і. Вони із втратами були змушені відійти дещо назад на раніше зайняті позиції. Загалом ситуація на півдні залишається складною. Утім, в Збройні сили України мають вогневий контроль над всіма такими головними ланцюгами Російської Федерації. Тому в них проблеми із постачанням боєприпасів, а також іншого тилового забезпечення. Зокрема, той самий Антонівський міст та переправа через Каховську ГЕС у новій Каховці. Вона також є під вогневим контролем. І тепер уже фактично усі мости вони або вражені, або пошкоджені, і по жодному з них не може проходити важка техніка. Також, окрім цього, знаємо, що росіяни, особливо їхнє командування, вони почали тікати із одного берега Дніпра на Херсонщині на інший. Вивозять свої сім'ї до Мелітополя. Напередодні в нашому ефірі це підтвердив мер міста Іван Федоров. Він зокрема зазначив, що це здебільшого саме командування, тому що Російська Федерація абсолютно байдуже на своїх рядових солдатів. Окрім цього, на півдні дуже так ретельно працює наша авіація і вражають склади боєприпасів, зокрема за. Повідомленнями від ОК Південь за цю ніч і за минулу добу вразили два пункти складів на цьому. Напрямку, окрім цього, також ще сьогодні. Зранку з'явилася інформація про те, що палає щось у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, ось тут біля Джанкоя є селище Азовське, де офіційної інформації з цього приводу немає. Утім, з'являються відео у мережі. Ось в селищі Азовському кажуть, що це можуть бути або склади боєприпасів, або електростанція. Там наразі палає певна річ. Повторюю, що офіційної інформації немає. Ми ж очікуємо, як українська сторона і російська так само так вони. Прокоментують ось ці вибухи, які чули місцеві жителі. Власне рухаємося далі по лінії фронту. Ситуація на Запорізькій АЕС ось тут залишається досить таки складною, тому що росіяни не припиняють обстрілювати територію Запорізької електро. Атомної електростанції звинувачують збройні сили України, що вони буцімто ведуть обстріли якраз таки з Нікополя. Утім, як ми вже зазначали, місцеві жителі і працівники ЗС кажуть, що саме момент вильоту та прильоту різниця між ними складає від 3 до 5 секунд, тобто можемо говорити якраз таки про дуже малі відстані. Рухаємося далі до запорізького напрямку. Там ворог активно продовжує вести свою розвідку, застосовує свої безпілотні літальні апарати для того, аби засікти такі позиції наших військових, утім активних таких бойових дій поки що там немає. Як зазначають. В Генеральному штабі збройних сил України в напрямку Новопавлівки, а також Запоріжжя. Ось тут бачимо Новопавлівку і Запоріжжя. Певна річ бачимо, де на карті там зафіксовано обстріли із танків та ствольної та реактивної артилерії по довколишніх селищах. Так, бачимо тут, рухаємося далі. По нашій лінії фронту поруч із Гуляйполем Там така позиційна оборона. Наші збройні сили України міцно стоять на своїх позиціях та відкидають усі спроби окупантів просунутися. Далі досить нелегкою ситуація залишається і на півдні нашої держави. Ворог намагається наступати на вугледар. Утім, бачимо на карті зеленим, позначена силище Павлівка. Це означає, що вона принаймні, поки що так під контролем збройних сил України точиться бої і не забуваємо про повітряну розвідку ворога, тому що дуже інтенсивно він проводить одразу. Декілька безпілотників може бути у небі для того, аби Росіяни таки так вели свою розвідку і. Дивилися, що де знаходиться, і певна річ, обстріли вони не вщухають майже постійно. Ворог б'є зі ствольної артилерії та реактивної градами. Засипають наші українські міста та селища, тому ситуація досить напружена. Так, рухаємося далі. Напрямок Авдіївки так бачимо тут перед цим ще Мар'їнка є. Там бойові дії тривають. Ворог знову ж таки обстрілює із танків позиції наших військових, застосовують активну артилерію і ось все. Це залізяче, Воно сипеться на голови і мирним жителям, і нашим захисникам. Тому в теперішній війні, де дуже багато техніки, де дуже багато артилерії, військові зазначають, що найкраща зброя це лопата. Чим краще ви окопаєтеся, тим безпечнішими будуть ваші позиції. Так, рухаємося далі напрямок Авдіївки. Якраз таки є досить таки важливим для Російської Федерації. Про це напередодні зазначали і експерти американського інституту дослідження війни. Вони намагаються просунутися, якраз таки, в напрямку траси М 30 для того, аби взяти її під свій контроль. Утім, поки що в них немає ніякого такого тактичного успіху, і при спробі наступу вони відступають із значними втратами серед своїх солдатів та техніки. Піски піски досить таки. Напружений зараз напрямок, тому що бойові дії тривають фактично в районах міста. Можливо, вже подекуди і за його межами. Утім, як зазначали пропагандисти, що їм вдалося вже просунутися до первомайського. Ця інформація не відповідає дійсності, оскільки в цьому випадку Збройні Сили України беруть приймають бій та завдають значних втрат. Ворого рухаємося далі. Таки так перескочила дещо що карта. Вже на тимчасово окуповані території нашої е, держави. Так, повернемося до напрямку Авдіївського. Тут ворог зі ствольної артилерії обстрілюють е, всі довколишні населені пункти, як зазначають у генеральному штабі збройних сил України. Веде наступ ворог в напрямку Старомихайлівки. Невельського бойові дії тривають і досі. Так, рухаємося далі по лінії фронту. Далі бачимо, до Кордюмівки доходимо і в сторону Бахмуту. Бахмутський напрямок зараз один із найгарячіших, мабуть, на сході, тому що з усіх боків намагаються підступати, і подекуди ворог доходить якраз таки до вже меж міста. Тому бойові дії. Тривають з танків обстрілюють всі довколишні населені пункти. Зокрема, це і населений пункт Бахмут, селище Бахмутське, Соледар, Шуми, Білогорівку. Про це зазначають у генеральному штабі збройних сил України. Далі щодо Сіверська ситуація так динамічно не змінюється. Ворог продовжує наступати одразу на кількох напрямках. Є можлива така загроза на півоточення. Якраз таки наших військ довкола цього міста, утім бойові дії там тривають збройні сили України стоять на своїх позиціях та не збираються віддавати ворогу нашу територію. Рухаємося далі напрямок Краматорська. Бачимо, це дуже такий важливий населений пункт. і довкола Слов'янська зараз там дещо зупинилася така наступальні спроби ворога. Зокрема, здійснюють вони вогневе ураження наших позицій біля. Грушувахи та вірнопілля, підрозділи противника, вони вживають заходів усіх можливих для того, аби дещо покращити своє становище, утім, поки що на карті без суттєвих. Змін і на сам кінець харківський напрямок там було досить гучно цієї ночі, зокрема у самому Харкові. Як ми вже зазначали, що п'ять районів міста вони були обстріляні, і найбільша проблема на жаль зараз полягає в тому, що ось можемо виміряти від точки окупантів до міста залишається всього 25 трошки більше 25 км кілометрів. А це означає, що дістає ворожа артилерія до міста. Тому такі рясні обстріли, на жаль, чують жителі міста ледь не щоночі, зокрема цієї ночі, як я зазначив, уже це п'ять районів міста, і окрім цього, поки що немає інформації ані постраждалих, ані про загиблих людей. сподіваємося, що їх і не буде. Утім, є влучання і в об'єкти інфраструктури, і також пошкоджені. Деякі будівлі, а також дороги, також як зазначають у Генеральному штабі збройних сил України, ось в Російській Федерації, в районі Курська там зараз зосереджуються такі сили ворога. Російська федерація намагається свої сили якось концентрувати для того, аби направити їх в якомусь певному напрямку. Утім, поки що такого масового перекидання військ не Помічають і на сам кінець згадаємо також і про Білорусь, як ми вже зазначали, що там ворог зосереджує свої комплекси ЗРК С 400 Тому, як припустив військовий експерт Олег Жданов, що може бути якийсь ракетний удар по Україні, масований удар, особливо ближче до 24 серпня, чи то на день незалежності, тому нам з вами варто бути обачними. Якраз таки ось в районі і Гомеля. І тієї самої зябрівки, де були чули люди вибухи. Білорусь пояснює, що це вибухнув двигун танка після невдалих невдалого ремонту та випробувань. Утім, якоїсь офіційної інформації немає у той час, як українська сторона сказала, що вони не причетні до цього інциденту. Тож, власне, наразі маємо таку ситуацію на фронті нашої держави. Бойові дії тривають ледь не на усій лінії фронту на багатьох напрямках. Ворог намагається нас. Ступати, утім, збройні сили України вони дають їм бій, завдають противнику втрат та міцно стоять на своїх позиціях, як так також зазначають в генштабі збройних сил України, що окупанти ведуть наступальні та штурмові дії в напрямку Солодкого Новомихайлівки. Мають частковий успіх на цьому напрямку. Утім, бойові дії тривають. І власне щодо таких повідомлень, що ворог має деякий успіх. Це війна, війна динамічна. Тому тому територія може змінюватися, як ми можемо відвоювати, так в деяких випадках збройним силам України навпаки краще відійти для того, аби сконцентрувати свої сили, аби зберегти особовий склад, зберегти техніку. Тому що це Росія кидає усіх просто в м'ясорубку на фронт без деяких, без навіть елементарного бронежилетів та шоломів. Утім для України в життя кожного військовослужбовця воно надзвичайно важливе. Власне, такою нині є ситуація на фронтах нашої держави. Тепер це буде така щоденна рубрика на телеканалі Апостров. Близько восьмої ранку. Ми будемо оглядати те, що повідомляють у Генеральному штабі, те, що з'являється в засобах масової інформації. Будемо розповідати про це вам. А ви, в свою чергу, пишіть у коментарях, що можливо іще ви б хотіли бачити на карті бойових дій, аби ми обов'язково звертали на це увагу.